І всім привіт! І мене звати Ангеліна, хто звуть. І так, це перше відео про метель. Це гра безкоштовна, я не знаю, за кого грати. Біля мене зараз сидить мій любимий брат. Ви живі? Ви живі? Яке пограти? Та говори, Гоша. Алан, думаю, Алан. Алан. My work took a little bit more time today. Він за Алана грати важко, без знати. Ти це вважаєш хорошим мультиком? Бандерин! Ну знаєш що? Ну, по-перше, Ой. поверни мені мій сніданок. Я зараз дивлюся Мілгану. There was a snowstorm. Стоп! I have to leave this fucking place. Монотёк. Вау. Damn it! Миколаївський. Ні, спортовий. Да тобі хватить часу, щоб його Someone відкрити. take the cage. Я чесно, це була... Well, wait a second. Something's wrong. Щось тут не так. Goddamn Напевно, imagination. показав. І в цій грі джингабе. А ні, я знаю, що в тебе вчора був день народження. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, Аня. А не будеш включити пане? А там ти пив. Happy birthday. Я вхожу в гол 0, 5, 0, 5, 1, 2. Так. 0, 5, 1, 2. Вгадав. Це відкрит. Відкрити. Це зараз? Ні, це ліфт. Включай дом. А ну-ка, вверх подивись. Коротше. Відкривай. І в тебе буде 20 секунд. What's that noise? Ти відкрутив в унітазі. Та в мене часу немає. Так. То можна я? Я тобі допомогу. Це мій канал. Це мій канал. Ну, хоч би ні. Мене обіжали. Huh? Well, wait a second. Something's wrong here. Щось тут не так. Goddamn imagination. Напевно, показалось. Розбирання палки, мої дуже дорогі, це та сама війна, яка почалась у 2022 році. Тобто повномасштабна. Думаю, прийняти рішення. Лелio. Я знаю куда. Я думала, що там що то йде. Просто глава не приїжджа.
Так, я куди зайшла? І та це там дихає. Померека. Ще я хочу зараз швидко зламати оцю двері. А! Все. Тепер чекаємо. Та я не буду дивитися це відео, бо воно вийде довгим. О, дядя, віддай мені цю штуку. Дід Мороз з Аліекспресу, з Озона, віддай. Так. Now wait a А ні, second. в тебе є Озон. Озон. Something's wrong here. Тут щось не так. Goddamn imagination. Та мапа. Коротше. Вау! Дякую, Дід Мороз, Аліекспресу. Та в Україні Аліекспрес. Аліекспрес. Ду-ду-ду. Та і я шукаю тут палку. Вона швидше всього у Толіка. А, то... Ні, у Гоші. Гоші. Це Толік. Не у Гоші, він не у того. Не у того, не у Гоші. А чому ти у того? Так довше. Хочете, я покажу? Давайте, хочете, я вам покажу секретну концовку. Гоша, привіт! Так, Дійсно, що ви хочете, щоб я показав вам секретну концовку. Дімін, а вже можна ліфт вискати? Можна? Зараз я вам покажу. Десь. Десь. Можна я? Включай. Ура! Біжи. Коротше, там є у нас давай швидше! Ліфт! Чого я не можу просто туди? А, Hurry up. і я вам покажу секретну кінці. А! Давай швидше. Давай! Коротше, там треба зламати. Я не знаю, як. Ліпше всього спам. Ой, Давай! Там 4. хто дивитесь на це? Перше число це 4. Не падає. Ну зато воно взяти наперед. Сюди? 4. Так, 4. Який молодець! Всім па-па! 4, 8, 4, 8. Це нічого. Хоч погідну цифру, то вас.
Навгад. 4-9. А, ні, 4-8. 4, 8, 0. 4, 8, 0. 4, 8, 1. І так далі. Що, друзі, офіційна заява. Тільки в лайку закінчились. Ну немає там більше допу дітей. Ну, точніше як, вони є. Але є. А попозже зразу 9. Дайте для вас відоси, Ні. то ось пірнати на самісіньке дно цього Вони жахливого одну. стосунку. А, 6. Бо там Я знайшов, але це мега грінч. Я попереджаю. тут буде маска зайчика. он на цьому місці. Так. Ви можете її забрати. Біля цього у вас відкриється новий скін на маньяка. А, знаєш? Ну, а цей скін в мене вже є. Так що йдемо назад. І ще якщо ви дуже професіональний ігрок і змогли застрягти тут, то вам повезло. Ви це більше не виберете. Можна я з двох. Коротше, я просто. Ось так. Та я ж один день пройду до цього моменту. Ні. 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 Дякую за правду, хоч десь ви визнаєте, що ви маленькі фашисти. А ми Давай. йдемо далі. А. Марі? А. Талант народжується. Коротше, все. І ми проходимо іншу ще голову. Я не виходила. I'm so sick of all this moving around. Куди я Oh my God, it's нас? getting Окей. І на цьому все, кінець. Хто хоче, щоб я пройшла далі цю гру, цю кінцівку, цю штуку, то напишіть в коментарях. В коментарях 4. А зараз всім папа.